це бренд новий від BYD. Такий преміум бренд, називається Ian Wang, щось типу дивлячись нагору. І перша модель вже майже готова вийти на ринок. Це буде ось такий от величезний SUV U8, ціна буде щось там близько $100 000. Наскільки я знаю, тут всі 4 колеса керовані. Він вміє їздити там мало не крабом. І ось такий він метрів 5 в довжину. Ну, коротше, як Land Cruiser приблизно. Ось таке вирішення задньої оптики, я такого ще не бачив. Цікаво, чи запаска так і залишиться на дверях. Тут трошки на Land Rover схоже. Ну і ось там можна подивитись салон. Ось це його прототип, бачите, ось так реалізований крабовий хід. Такі катки, ну як в дитячих іграшкових машинках. І ось тут ще їх спортивний прототип U9, наскільки я знаю, він їздить, тобто він на ходу. І виглядає він ось так. Може цей конкретно не їздить, але є якийсь ходовий екземпляр точно, тому що я бачив відео. А ось це його шасі, фактично він рамний. Так, пневмопідвізка спереду і ззаду. Ось там от її ресивери. І ось така передня підвізка на оцих от подвійних поперечних рычагах. Бачите. Друзі, подивіться, який цікавий байк. Це якась компанія Horvin, про яку я нічого не знаю. Ось так центральний мотор, привід від ременя, ззаду моноамортизатор. І вони тут пишуть, що тут 16,2 кВт години, майже така автомобільна ємність, тобто він, мабуть, кілометрів 300 проїде. І я вірю, що тут 70 кВт пікової потужності, але не вірю, що тут 882 Нм крутного моменту. Бачите, система на 400 вольт і потрійна літієва батарейка. Ось так він виглядає. І ще є ось такий от концепт. Нічого про цю компанію не знаю. Треба почитати. Друзі, а ось це Leapmotor, наш улюблений C11. І це версія гібрид. Вона вже вийшла на ринок, бачите, одразу видно по цій от решітці. Тут додався мотор, по-моєму, 1,2 літри чи щось таке. Батарейка залишилась 31 кВт годин, тобто кілометрів 200 він проїде. Ну, може там 150-170, виключно на батарейці. Турбомотор, звичайно. Щось тут сам мотор десь бензиновий 300 Нм. А ось це, мабуть, найгучніша прем'єра від BYD. Щось там із сімейства Son. Такий спортивний силует, кросовер невеликий. А ось це щось, що мені насправді цікаво. Це новий BYD Seagull, тобто чайка. Ось такий от автомобіль, колеса у нас на 16. Він не такий вже і малий. Є швидкий та повільний борт. Це дуже цікавий автомобіль, тому що новий він буде коштувати близько $10 000. Ось такий салон, до речі, дуже свіжий, дуже непоганий, є бездротова зарядка, але я думаю, що це прям топова версія. І я не бачу таблички маркірувальної, мабуть, це передсерійна машина і тут її нема. Ось це все пластик, ось тут трошки обшито чимось. Загалом спереду місця багато, а ззаду як? Ну і ззаду видно, що місце в принципі є. Повністю рівна підлога. Машина щось типу Матізо, але більша. Так, як тут відкрити? Ну і навіть є якийсь такий багажник. Під підлогою нічого нема. Ззаду, звичайно, балка і, звичайно, пустота під підлогою багажника. Ось так він виглядає. Ну, мені дуже подобається на перший погляд, тому що такий свіжий дизайн і він не такий вже й маленький. А ось тут у нас Хіфі, і після дійсно дивних автомобілей типу Z і типу ось цього X, на якому ми, до речі, їздили, він на пневмопідвісці і дуже великий, важкий і швидкий. Вони випустили врешті-решт щось більш наближене до людей. І це ось така модель Хіфі Y.
Прямо вони, мабуть, перекликаються з Model Y. Подивіться, яка вона. Ну вона теж не маленька, я б сказав, що це теж 5 метрів, теж є оця фішка з дверима, але принаймні вона якось виглядає більш-менш адекватно, консервативно. І якщо чесно, дизайн мені особисто подобається. На відміну від Хіфі Z, прости господи. Ось така от машинка, досить гармонічно виглядає. Але ці двері, якщо чесно, вони нічого не дають. Головне, щоб не текли. Чи знаєте ви, якого автомобіля бархатні диски? Це Хіфі Z. Можна, якщо пальці після сільотки, отак витерти трошки. Цікаве покриття. І давайте сядемо всередину. Коротше, це просто лажа, тому що автомобіль там 5 метрів з чимось. Тут дуже низько, тут дуже висока підлога. Подивіться, як я сиджу. Це просто найгірше авто в світі, мабуть. Ще й за ці гроші. Ясно, що тут куча наворотів, тут всякі екрани, тут роздільний салон, причому вона досить вузька, в неї дуже висока підлога, в неї просто я вже дотикаюсь до стійки. Я не знаю, хто це може купити і на що це купляти. Це просто жах. Оце коли переробляли всякі Nissan Sylphy під батарейки, то саме було. Висока підлога, низька стеля, але бачите, скільки тут різних бльосточок. Отак от. Акустика Meridian, тут бльостки на сидіннях. Коротше, це просто такий кіч, що це щось неможливе. І ясно, що тут куча потужності, 250, 200, 500 кВт, це десь там 700 кінських сил у нього. Ось такий от багажник, теж маленький. Загалом це не авто, а просто недорозуміння. Є вихід, навіть не 220. Сидіння якось там складається, але там, мабуть, хтось сидить. Коротше, ось таке от авто. Бачите, ось так воно складається. І на що воно взагалі треба? Коротше, таке собі. Подивіться, це теж треба показати. Вони привезли BMW M1, а я ніколи в житті не бачив цей автомобіль вживу. Вона менша, ніж я думав. Але це логічно для спортивного автомобіля. Саме від неї рядна шістка стала першим мотором для першої М5. Виглядає дуже круто. Все-таки 80-ті є 80-ті. Це вже ніколи не повернеться і такого стилю крутого вже, мабуть, ніколи не буде. Але ці зазори, просто подивіться на них. Товщиною в палець. Але супер фотогенічне авто. Подивіться тільки, як вона виглядає. А ось цей новий концепт від BMW, це типу в них ціла концепція дії дизайну і головна там історія – це зміна кольору. І подивіться, найцікавіше знову стосовно 80-х, машину реально взяли з 80-х. Це такий от неокласичний стиль. І в профіль це BMW E30, подивіться. І ось так вона змінює кольори. Трансформація сидіння в новій седемці. І я не знаю, кому це сподобається. Простіше вже купити, якщо ти дуже багатий, Mercedes Vito перероблений. Але бачите, щось вони ухищряються, щось вони роблять. Це ще й короткобазна машина. Ось так. Електричку i3 BMW не поставили, наскільки я бачу. А поставили ось таку i4 50 в М-пакеті з карбоном, але це машина імпортна, одразу видно по він-коду, тому що він починається з W, а не з L, бачите. Ось такий от в неї салон. Досить симпатичне авто. Все-таки i3 привезли. i3 вже досить непогано продається в Китаї, і ми вже відправили такі автомобілі в Україну. Ось це в червоному кольорі, такий червоний металік Candy. Тут досить багато місця ззаді, тому що вона 35L довгобаза. Це у нас 40L, до речі, яку я ще ніколи не бачив. І це покращена версія, топова. Тут і батарейка більше, і я навіть не знаю, чи такі вже продаються в салонах. Ось так вона виглядає з панорамою. Ті базові 35L, вони теж з панорамою. Мені здається, червоний колір їй просто супер личить. А ось це у нас стенд міні. І тут є електричний концепт. Називається Aceman. І він такий типу смарт, але, мабуть, навіть трохи більше. Бачите, там така пряма
конструкція, відкритий каркас панелі, дуже такий цікавий дизайн, типу як індастріал чи що. Видно, що буде досить практичний, тому що форми такі квадратні. І, на мій погляд, виглядає досить круто. Але це поки що концепти, я думаю, мінімум рік чи два ми його не побачимо на ринку. І, звичайно, задні ліхтарі з британським флагом. А це у нас стенд Bosch, і майже весь він присвячений електричкам або гібридам, або технологіям з гідрогену. Ось подивіться, ось це от модуль, який працює на гідрогені для автобусів та вантажівок. Потужність 134 кВт. Я поняття не маю, як це все працює і що це взагалі таке. Але якихось, принаймні, ну тут трошки по дізелю. Так, ось такий вантажний мотор. Ну і тут система управління, наприклад, всіма 4 колесами. Бачите, ось такий от сервопривід спереду, ззаду. А тут різні електричні компоненти. Ось архітектура на 800 вольт. Десь тут була. Зараз більшість машин, здається, їздить на 400. Ну і різні компоненти, мабуть, це більше цікаво для реально виробників. І ось така схематична машина з різними компонентами від Bosch. Все, що вони роблять. Комп'ютери, модулі, радари, мотори, екрани. Рольові рейки роблять. Лідари роблять. Ну, коротше, це зрозуміло. А от що це таке, я не розумію. Якийсь дуже потужний насос водяний. А, це Electric Air Compressor. А, тобто це компресор нагнітач тільки електричний, да? Якось так. Дуже цікавий і гучний концепт від BYD. Це BYD Song, просто Song. Він, звичайно, так не буде називатись, я так думаю. Такий приплюснутий кросовер спортивного плану, схожий трохи на Kia EV6. І ось тут ще такий великий седан. Ну, цей вже явно просто готовий до виробництва. Я думаю, що його, мабуть, вже можна побачити в салонах, або, може, через пару місяців можна буде побачити. Великий автомобіль, це такий, ну, повноцінний Є-клас, щось типу Toyota, не Camry, а наступна Toyota після Camry Avalon. Ось, щось такого розміру. Цікаве авто. Ну і дизайн оцей новий. Морську серію він повторює. Від самого початку майже не було двохмісних спортивних електрокарів в Китаї, а в цьому році буде досить багато прем'єр. Ось це от Neja, MG готує двохдвірний родстер електричний. Ось так цей автомобіль виглядає в салоні. Так, і ось такий в неї зад. Ну, подивимось на ціни. Я думаю, що прям великих продажів тут не буде. А всі інші моделі Neja, вони вже нам відомі. Ось Neja S. Вже така в товарному вигляді абсолютно. З нормальними дверима. Я їх вже бачив на вулицях. І ось ще це саме купе в такому яскраво-голубому кольорі. Neja GT. Ну, виглядає досить дорого, я скажу. Виглядає так, як Maserati практично. Цікаво буде поїздити. Це у нас стенд Taycan, сумісне виробництво New та GAC. Ось цей седан я вам показував ще в Ченду. А ось це щось зовсім нове, величезний мінівен типу Denza D9 і навіть називається V09. Судячи з усього, вже досить близький до виробництва серійного. Ну, форм-фактор у них у всіх абсолютно однаковий. І ось тут є такі кнопки відкривання багажника, досить цікаві. В цікавому місці. І ось так він виглядає ззаду. А тут у нас ось такий же концепт на цій базі. Жахливо пофарбований, жахливо зроблений, але якось так під офроуд виглядає незвикло. Врешті-решт Zeekr X. Дуже велика зацікавленість до цього автомобіля у місцевих відвідувачів. Ось там ще один стоїть. Ну і, коротше, головне питання, чи він маленький. Ну, він скоріше маленький, чим не маленький. Він досить вузький. Це щось типу смарту, який ми знімали.
Величезні спереду гальма, бачите, з фіксованою скобою. Просто я думаю, що вони перебор для задньопривідної версії. Спереду, звичайно, місце окей, а от зараз я сяду ззаду і скажу, як тут. Ну, насправді місця мало. Якщо чесно, ось так в мене коліна. Над головою місця багато, але ні, ну ззаду тут не дуже супер круто. Ось такий є підлокітник, ось це круто зроблено. Взагалі дизайн такий дуже прикольний, є якісь фішечки, то сьо. Але ну, ззаду це мало місця. Лобове ось таке прям дуже-дуже вузеньке. Насправді автомобіль дійсно вузький, такий, який здається на фотографіях. До ID4 тут просто ну, дуже далеко, це не той автомобіль, це скоріше щось типу ID3. Подивіться, як все ажурно, цікаво зроблено. Ось так. Ну так, ззаду місця мало, виходить незручно. Ось так цей автомобіль виглядає. Так. Це пластик. До речі, я можу перевірити, чи він оцинкований. Зараз ми це зробимо. І тут багажник є під підлогою ось така ніша. Тут вона дуже мілка, тут вона вже не мілка. Багажник маленький, літрів 200, просто дуже маленький. Електропривід кришки. І подивимось, чи він взагалі оцинковий. Ось це дуже прикольна історія, подивіться. Прямо частина крила відкривається, тут у нас швидкий порт і повільний разом. На мій погляд, це найкраще рішення, так як в ID-шці. Ну, ця вся історія, вона дуже сильно вистає за габарити і ось так от хитається, але окей, нехай буде, є резинова ось така гумовий ущільнювач. Добре, дивимось стосовно оцинковки, тому що мені це супер цікаво. Так, ну це пластик, це метал, ну це не метал, чого мені показує, що це метал. Коротше, отут от метал оцинкований. Чекайте, це точно метал? Так, да, це метал оцинкований. Давайте подивимось далі. Ух, і величезні колеса і гальма, звичайно. Тут у нас просто метал не оцинкований, принаймні так мені показує. Крило у нас метал не оцинкований. Двері метал оцинкований. Ось такий цей автомобільчик. Тут вже, бачите, це вже деформація капоту пішла, тому що його якось там або так спроєктували, або його неправильно закривали. І насправді виходить, що трошки контроверсійна машина, тому що в смарті більше місця і смарт зручніший ззаду. Але ще будемо робити тест-драйв, ще будемо їх більш детально розглядати. Ось тут от Zeekr 009. Його вже можна зробити тест-драйв, в мене якось руки не доходять до цього. Шикарно виглядає, ну це на платформі той самий, як Zeekr 001. І ось там от Zeekr 001, два нові кольори. Тут якийсь концепт такий, щось явно стосовно автоматичного водіння. Ось такий бус. І оці нові кольори 23-го року для Zeekr. Цей Zeekr в спорт-пакеті, подивіться, ось ці ковані диски, збільшені гальма, просто вже більше нема куди. Вже реально як від вантажівки. Ось такий помаранчевий металік. Ось такі сидіння з помаранчевими вставками. Такі автомобілі вже місяці 3-4 як продаються. І ось це теж новий колір виключно з 23-го року. Такий синій насичений металік, дуже-дуже красивий. 22-гі диски. І сірий салон з зеленою вставкою. Наш улюблений Seat Volkswagen і нова версія ID6. Диски змінилися, колір додався, ось такий голубий, його раніше не було. Салон не змінився, окрім кольорів, нічого не змінилося. Це ще й Prime, тепер на Prime будуть ось такі диски. На мій погляд, не дуже. Так. І дивіться, вони виставили ID Buzz, ось дуже круто виглядає, прям ну супер вживу, я перший раз його бачу, це автомобіль імпортний, і чи буде він виготовлятися в Китаї, я поки що не знаю. Подивіться, якось так натягнуті задні колеса, наче диск ширше, ніж колеса виглядає, спереду все окей. Ну він прямо дуже красивий. Так, що там всередині? О, дуже багато місця. Ну так, як транспортер, дуже схожий на транспортер всередині, але прям ну, місця дуже багато ззаду. Совні двері, ну дуже прикольний.
Прям дещо, що захотілося купити. Друзі, супер новина. ID.7, який всім так дуже сподобався, він вже його можна подивитись вживу. Я думаю, що просто питання 1-2 місяців, щоб ця машина з'явилася в салонах. Бачите, досить живий до нього інтерес, до цієї машини. Класно виглядає, велика, довгобазна, ззаду дуже багато місця. Версія Pro є HUD, є круті матеріали, є крута строчка в салоні, є підігрів задніх сидінь. Ось так виглядає панель. Є, скоріше за все, зимовий пакет з обігрівом переднього скла. Ну, кермо взяти від ID-шки, теж маленька така панель приладів. Дуже круте ось це все оздоблення, прямо вони сюди вклалися. Ось ця така строчка, подивіться. Ну, коротше кажучи, мені подобається, величезний багажник. І зараз я сюди сяду, дуже стильна ручка. Якщо чесно, відчуття ID-шки. І в нормальному місці, врешті-решт, як в ID.6, у нас отут безпровідна зарядка. Це дуже важливо, для мене це дуже важливо. Слухайте, ну крута машина, інший трошки джойстик, так. Насправді дуже хочу на ній вже поїздити, сподіваюсь, буде повний привід. Класний огляд, ну тут трошки занижена лінія даху, прямо ця стійка трохи навісає. В цьому плані просто ID.4 мені більше подобається. І постараємось подивитись під капотом. Тобто тут той самий зимовий пакет, є тепловий насос. Окей? Окей. Кажуть, не можна, ну але добре. Ми знаємо, що там секретів для нас вже нема. І в прошці камери 360, але може це опціонально, хто його знає. Друзі, подивіться, якийсь рестайлінг Q4, автомобіль і так не продається. Подивіться, і ось такі фари з нержавійки. І вона одночасно виглядає круто і одночасно недоречно, тому що ти не розумієш, на що вона тут потрібна. Так ніби щось забули при збірці, але в той самий час ніхто нічого подібного не має і це привертає увагу. Це у нас Q4 50 e-tron, топова машина. Ніякого HUD тут нема взагалі ні за доплату, ні за дві доплати. Ось такий салон, ну це ми всі знаємо. І це у нас, ну, фактично ID.4 Prime, тільки в трошки іншій версії. А ось це у нас стенд GMC, це такий гігант комерційної техніки в Китаї. Він також співпрацює з Фордом. І ось така вантажівка. Тут батарейний блок на 100,46 кВт годин. Вантажопідйомність, з того, що я прочитав, десь 2 тонни. Ну, запас ходу, самі розумієте, буде залежати від завантаження і від умов, але я думаю, що мінімум 200 км в будь-яких умовах вона проїде. І ось це пікап електричний, чого наразі фактично нема, окрім радару, але це рамна історія, а радар – це просто легковий автомобіль. Ну і я бачу, що це просто концепт, всередині нічого нема. І хоча, от бачите, там щось вже, ну, мотор є, мабуть, він все-таки ходовий, але я не думаю, що він, якщо чесно, вийде на ринок якимось найближчим часом. От що тут дійсно круто виглядає, це ось цей концепт, я його багато разів бачив в різних блогах. Теж явно навіяний 80-ми роками. Подивіться, як круто виглядає, він, до речі, дуже великий. Це десь 4,7-4,8 метра без спойлера довжина. Прям такий, ну, прям GT. Виглядає просто чудово. Хоча видно, що це повністю бутафорія, що він не ходовий. Видно, що це таке, ну, трошки пап'є-маше, трошки пластик, але дизайн крутий. І бачите, це EV. Це все-таки EV. Оце колеса, мені здається, десь на 22, щоб ви розуміли, які в нього розміри. Друзі, а це у нас Denza, люксовий бренд BYD, як Lexus у Toyota. І тут відбулася така цікава подія, абсолютно недооцінена прем'єра, непомітна, не голосна. Ось такого автомобіля Denza N7. Мені здається, що це і є той самий BYD Song концепт, який ми сьогодні бачили. Дуже схоже за розмірами, за тим, як вона виглядає в профіль. Ось такий от салон, бачите, все таке досить преміальне. Якась невідома мені акустика, нержавіюча сталь отут. Ну, виглядає дуже круто прямо. Дуже маленький кліренс, прямо так одразу видно. Сантиметрів 12, мабуть. Дуже багато місця ззаду. Порт цікаво, чи трьохфазний. Ось, ні, не трьохфазний. І ось такий от багажник. Це такі авто нагадує трошки Marvel X, отаких от машинок, типу напівлюксових невеликих SUV. Але я думаю, що це може продаватися досить цікаво, тому що це такий ідеальний розмір машини. І ціна, мабуть, буде там десь
30 з гаком, тобто те, що якраз багато беруть. Про смарт ми знімали великий випуск, про смарт номер 1, великий тест-драйв, а отут вже вийшла модель 3, подивіться. Явно та сама платформа, ну це все зрозуміло, я думаю, що більшість елементів взаємозамінні, але автомобіль трошки більший, мені здається, задні двері або ні. Ні, ну база в нього начебто трошки більша. Дуже подібний інтер'єр, майже все таке саме, як в смарті першому, який ми знімали. І ось тут от, ну мені здається, трошечки більше місця, а може і ні. Але тут нижча криша, більш купеобразний оцей дизайн, мабуть, людям зайде і дуже добре видно, що це дизайн Mercedes-Benz. А виготовляє, я нагадаю, фактично Geely на платформі SEA. Та сама платформа, яка і у Zikra, але це більш її низький грейд. EQS – це найлюксовіший SUV електричний на сьогодні. Тим більше, що EQC більше не виготовляється. Ось так тут все виглядає. Ну так, салони у Мерседеса шикарні. Подивіться, акустика Бурмістер, як завжди. Ззаду дуже багато місця для ніг. Ось такі от круті реально ручки, дуже красиві. Ось так він виглядає всередині. Ну, він прикольний. Да, я думаю, що це і не дешево. Підігрів сидінь, чотирьохзонний клімат у нас. Ось така прям дуже цікава підсвітка. А ні, я думаю, що це додали сюди просто для того, щоб зручніше сидіти і робити фото. А оце все стандартне. Ну круто виглядає. Прям, да, а це що? Я не знаю, що це за кнопка. Може регулювання... А, ні, регулювання сидіння тут. Так, це вже максимально відхилена спинка. Це не регулюється, це просто обманка. І регулюється вперед-назад. Ну так, да, це цікаве авто. І він семимісний, тут є ще 2 сидіння. Як їх підняти, я не розумію. Вони, мабуть, піднімаються тільки вручну. Ну, ясно, що там не буде ніякого місця для ног. Це машина навіть менша, ніж ID6. А навіть в ID6 погано сидіти на 3-му ряді. Ось так він виглядає. Друзі, ще один стенд стоїть Volkswagen на виставці. І у нас новий колір ID4X. Ось такий от чорний металік, класичний, мабуть, всім вам дуже сподобається. І тут конкретно якісь такі спортивні сидіння під карбон. Ясно, що це просто полівінілхлорид, а тут можливо шкіра, а можливо ні. В іншому я не бачу ніяких змін, але багатьом нашим клієнтам, я думаю, цей колір зайде. Ну і ось такий, це просто плівка, я думаю, що його купити не можна буде, це ID6X. І ось такий м'ятний ID4, ну на мій погляд цей колір йому абсолютно не підходить, просто ніяк, але може комусь сподобається. Теж Prime, бачите? Друзі, ось це щось супер цікаве, недооцінена прем'єра, нікого тут нема, ніхто на неї не дивиться, але це GM, це досить великий кросовер, ну він середньорозмірний, але він набагато більше, ніж ID4, подивіться, задні двері більше, оце диски на 20, він круто виглядає в салоні, в нього дуже багато місця ззаду, подивіться, набагато більше, ніж в ID-шці, у нього ось така панорама відкриваємо зі шторкою. Він повністю оцинкований, я вже перевірив, ось бачите, в нього великий багажник і взагалі крутий такий стриманий класичний дизайн, але виглядає в той же час сучасно. Є ось так під підлогою. І найцікавіше, що він по цінам дешевше, ніж ID-шка. Тут є 2 варіанти батарейок на 68 кВт годин і на 80 кВт годин. Ось так от, це виглядає досить нарядно, є HUD, я думаю, що це топова версія. Є ось ця от каділаківська історія приблуда, яка трошки хитається, але окей. Це прям супер-супер цікава машина, подивіться ціни, 220-230 тисяч юанів, це на рівні ID4 Pro в салоні, а машинка набагато цікавіше. Ось це треба буде вивчити детальніше цей автомобіль. В нього буде версія Avenir. Avenir – це у Buick топова версія в Китаї. Це там прям дуже жирний салон. Має бути
Оце дуже цікаво. Дуже цікаво, скільки він реально буде коштувати, чи будуть на нього знижки. Прям те, що мені хочеться. І ось це Avenir. Подивіться, яка тут буде різниця в салоні. Біла шкіра, музика Bose. Двокольорова така вся історія. Тут є такі накладки. Ну, виглядає круто, друзі. Задній ряд дуже зручний, прямо дуже. Обігрів задніх сидінь, 4-зонний клімат. Підлокітник коротковатий, але є. Класна машина, слухайте. Мені прям дуже подобається. І оце от виглядає прям дорого, і це навіть, мені здається, навіть метал. Прям захотілося поїздити. Скоріш за все, це буде, звичайно, передній привід, не задній. І я думаю, що повного тут теж не буде, тому що це все-таки всього лише Buick. Друзі, а це у нас Ліван, я його вже колись бачив. Ось тут от назва, так. І це новий електричний бренд від Geely, бюджетні машини. Я ще не бачив жодної на дорозі, але тут величезний стенд, судячи з усього, вони набирають оберти. Ось це, бачите, Geely Haoyue, дешевий кросовер, який оця, ну, по-перше, радар RD7, це те саме авто, база береться від нього. А по-друге, ось зараз його перероблюють на електричку, перший раз я його бачу. Велика машина, я так розумію, є третій ряд сидінь. Так, звичайно, він є. Вам не видно, але він є. І я впевнений, що тут буде мотор і якісь частини від Geely SEA, тому що у них це, ну тут навіть є місце, дивіться, прям непогано. І це, мабуть, мотор від Geely SEA. А ні, тут все своє, тут передній привід, ззаду балка. Коротше, якась електрична, фактично, Geely. Ну, але він такий прям дуже великий. Ось це Ion V, нещодавно їхав в таксі, дійсно класна машина, величезний салон, хоча сама машина десь там 4-5 метрів. Ну і ось тут, я так розумію, кузов з справжнього карбону прямо. Це трошки дорого. Дивіться, який цікавий колір INS-ки, він їй, на мій погляд, дуже личить. Ось такий от. Але найцікавіше у Honda це ось цей концепт. EN, просто EN. Це щось більше, ніж INS, хоча не вище, просто довше. Дуже крутий дизайн, на мій погляд. І мені цікаво, коли... INS-2 вона називається, прототип. Цікаво, коли вона вийде на ринок. А ось цей автомобіль, я дуже добре розумію, що це таке. Це на базі Cadillac Lyrica, ну точніше всі тої GM-овські платформи. Видно, що велика колісна база, великі колеса. Звичайно, це поки що зовсім концепт, але може до кінця року щось з нього вийде на якомусь ринку. Ну і такий GT-концепт, просто щось величезне, але це теж просто взагалі макет. Ну і ENP-шка, вони разом, так, в цьому році і Dongfeng, і GAC разом прямо, це дуже рідкість, я такого ще не бачив. Ось такий N2 прототип, ну цікаво виглядає. Дивіться, який крутий концепт від Chery, дуже стильно виглядає. Ціла купа нержавійки ззовні. Новий Pathfinder, такий виглядає вже майже серійний, а може і серійний. Ні, це, мабуть, все-таки концепт, але прям виглядає майже серійно. Ви знаєте, дуже красивий автомобіль. І ось там ще якийсь Arizon, теж такого класу кросовер з розпашними дверима. А тут ось така от морда, дуже класно логотип підсвічується, прямо супер. Ну, сама назва моделі дуже красиво підсвічується. Ось це новий Lexus RZ450E, це топова версія, тому що вона на великих дисках. Ну і насправді це автомобіль непорозуміння, тому що це просто Toyota BZ4X, яка не краще оснащена, яка в 2 рази дорожча, якщо там не в 3. Ні, ну в 2, да, ровно в 2 рази дорожче. Це топова версія з замшею, це точно. І в базовій тут взагалі тканина, тут камери 360 тільки в топі.
А що це з ручками? А, оця ручка нерухома, ну типу як в айдішці. Ось такий от салон. Ну так, він красивий, він кращий, ніж в Тойоті, але це просто шляпа за ці гроші. Та сама 66 кВт годин батарейка, ну додали вони електрокермо. Ну так, тепловий насос, як і в Тойоті, тут в усіх версіях. Але просто як вони беруть гроші за те, що це тільки Lexus, тільки інший значок. Ну, але може хтось купить. І вони завжди тільки повнопривідні. Але топова машина, оце вона, тільки в ній є розетка. Топова машина, вона така сама, як Toyota топова, а коштує реально в 2 рази більше. І також ось в такому кольорі він доступний, з ось таким салоном. Ну так, салон тут достойний, він крутий. Куча замши, куча шкіри. Якщо чесно, цікавий салон. Панорама без шторки. І панорама тут фотохроматична, вона затемнюється, це теж в стандарті, до речі. Ось тут якась штука. Це подушка безпеки для колін. Так, вона тут теж є. Ну, ось такий от Lexus. Якщо ви фанат Lexus, то беріть. Отримаєте ще безкоштовно двокольорову розцвітку. Друзі, а тут у нас Volvo і є деякі цікаві речі. По-перше, це C40, такий SUV-купе. Її локалізували в Китаї в минулому році. Раніше вона була тільки імпортована і тепер її тут можна купити буде по нормальним цінам. Це те саме, що XC40, яку ми тестували, у нас є великий тест на YouTube. Так що, в принципі, ми знаємо, як вона їде і що від неї очікувати, але найкрутіше, ну, Volvo дуже великий тут стенд, і він не один взагалі на цій виставці, але найкрутіше це те, що ми можемо побачити EX90. Наскільки я знаю, ця машина вперше вийде на ринок саме в Китаї. Вона величезна, ну, мені здається, вона така сама, як XC90, може навіть трохи більше. Вона там добре все по техніці, добре все по салону, красива, дорога, і я думаю, що на неї будуть клієнти, тому що, ну, подивіться, ну, класно вона виглядає. Ця взагалі двохцвітна. Так що я думаю, що скоро вже можна буде зробити її тест-драйв. Ну, а в іншому бензинові Volvo і гібриди. Друзі, а оце стенд Polestar, і такого стенду тут взагалі немає. Я думаю, що він найдорожчий на всій виставці. Це живі тюльпани. Я не знаю, чи вони живі, чи вони вкопані, просто як живі. Але подивіться, це щось взагалі несамовите. Просто космос. І Polestar 3 і Polestar 4. Перша, я думаю, прем'єра в світі цих двох автомобілів. До них не можна підійти, хоча це видно, що вже готові машини. Я бачу, що тут 111 кВт годин, 300 кВт потужність. Мабуть, буде цікаве авто, мабуть, буде дороге авто. І, якщо я не помиляюсь, це Geely SEA, тобто знову той самий Zeekr, тому що це теж все Geely, і це теж все Polestar і Zeekr. От, і таке тут поле прямо тюльпанів, важко. Коротше кажучи, пустили нас на поле тюльпанів. Polestar 3, широчинні колеса, мабуть, скільки тут, 295 чи щось такого плану. Да, 295. Відкрити можна чи не можна? Не можна ще відкрити. Дуже багато місця ззаду, дуже мінімалістичний інтер'єр, як завжди. Панорама, по-моєму, навіть без шторки, білий металік, камери 360, диски на 22, 111 кВт годин, 380 кВт потужності. Ось такий він. І ось це Polestar 4, я думаю, що точно та сама база, тільки це, що це у нас, хетчбек чи седан, або дуже низький кросовер. 102 кВт години, 400 кВт, вона потужніша. Ось так виглядає інтер'єр. Пахне не дуже добре, як знаєте, як кросовки, але це через те, що тут екоматеріали і якась така історія. Harman Kardon, 4 місця. Нема шторки на панорамі, є ота от зірка. І ось так він виглядає ззаду. Ну, в цілому цікаво.
Друзі, це була компанія Energy Hub, це був Денис на шанхайському моторшоу 2023. Виставка була неочікувано досить цікава. Були такі прем'єри, як Smart Модель 3, як Volvo EX90, як Polestar. І також мені дуже сподобався Buick. Я прям вважаю, що цей автомобіль, він має ринок в Україні, тому що це великий кросовер за дуже помірні гроші з нормальною батарейкою 80 кВт годин. Лайкайте це відео і, будь ласка, не пропускайте наші тест-драйви. А всі контакти для замовлення автомобілів в описанні до цього відео. Бувайте!